Варто звернути увагу і на водіїв, які нервують у безкінечних заторах у Запоріжжі. Про це, а також про ягоди-мутанти, голівудських зірок, які обкрадають запоріжців, та хижаків. Далі коротко. Гребля продовжує стояти. Запорізький рух паралізований з 10 червня, відколи почався ремонт на Дніпровській ГЕС. В середньому водії витрачають у заторах від 10 до 30 хвилин. І це лише в один бік. У годину пік реверсний рух не допомагає, скаржаться водії. Кажуть, хочуть, аби ремонт проводили вночі. Аферисти під масками голівудських зірок. Запоріжжя заполонили оголошення від комп'ютерних майстрів, які замість справжніх фото виставляють портрети зірок. Та це лише прикриття. Таким чином шахраї відволікають увагу від своєї сумнівної діяльності. Замість ремонту вашої техніки вони блокують її і пропонують розблокувати усідання на дисках за величезні суми – від 2 до 5 тисяч гривень. Найчастіше від таких горе-майстрів страждає старше покоління. Рікі-тікі-даві у реальності не такий вже і герой. У бердянському зоопарку мангусти потрапили у поле зору відвідувачів. Хижаків знають за мультиплікаційними фільмами, як справжніх захисників. Проте у житті тварини можуть і самі нападати на рептилій і навіть гнізда птахів. Спритність своїх маленьких лап та чутких зір вони демонструють навіть у зоопарку. Незвичайний врожай черешні зібрали у селі Біленьке, що під Запоріжжям. Ціле дерево ягід-мутантів, яких назвали люди. Усі черешні мали подвійну форму сердечка. І хоча це доволі звичне явище для селян, у таких масштабах тут таке вперше.